Доброго дня, ми з України. Сьогодні 15 квітня 2021 року, а це значить, що вже 50 днів іде війна. Нас бомблять, щодня розриваються снаряди, четвертий день немає води. Але ми з вами будемо висвітлювати питання щастя, так як пітьма піде, а світло прийде. З Богом! Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEM «Успішний емоційний інтелектуальний менеджмент». Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС SEM, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 17, розділу щастя. Тема. Приклад застосування методології формування щастя. Створити образ та вийти з образу. Ми створимо для запам'ятовування і надання практичної реальності навчанню образ та увійдемо в нього для пошуку щастя і вже в наступних уроках шукатимемо щастя. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, а вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше людей стануть щасливіше, випромінюватимуть щастя, стане щасливим суспільство і оточуючи вас люди наповнять більшим щастям і вас. Тепер про суть справи. Для початку скажу, що після входу в образ важливо опісля вийти з цього образу. Ми це зробимо в кінці уроку 23-го. Для повного виходу з образу уявляємо себе такими, якими ми є зараз, прокручуючи своє минуле, констатуючи теперішнє та плануючи, являючи майбутнє. А зараз приклад. Застосування методології для конкретного випадку. Уявіть, що ви, людина в віці 30 років, переживаєте кризу 30-річного віку, працюєте вже 2 роки, в середній за розмірами компанії десь 150 колег. Всіх знаєте, з більшістю контактуєте. У вас 2 керівники. Генеральний директор компанії та керівник відділу. У вас 3 безпосередніх колеги у відділі. Та 60 колег в компанії різних вам за статусом, з якими ви постійно контактуєте. Ви 10 років маєте сім'ю. У вас 2 дітей. Донька Сара – 10 років, та син Олександр – 1 рік. У вас був певний період щастя років 5 назад. Зараз вас часто нервують вдома і на роботі. Вам здається, що інші ведуть це неправильно і абсурдно. Ви осуджуєте їх вчинки. Ви відчуваєте себе нещасливо. Також ви пам'ятаєте, як були нещасливі, коли вами керували батьки, періоди непорозумінь з вчителями та 5 однокласниками з 45 класів. Були абсолютно нещасливі в вузі, коли в групі з 30 одногрупників ви не відчували себе реалізованою особистістю. Ви тепер здогадуєтесь, що, очевидно, вже маєте справу з синдромом тупого керівника. Ви хочете бути щасливими і залишитимися такими і бути такими далі. Для цього у вас буде добрий план, який ми розглянемо в наступних уроках. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими, друзями. Разом зробимо наше оточення щасливим і будемо жити в щасливому суспільстві. Перегляньте всі 25 уроків з теми щастя. Вони на цьому YouTube-каналі будуть в вкладці розділу «Щастя». Та виконавши всі практичні прави, ставайте щасливі. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.